виступали на Світоліно, ми обговорюємо з експертом на прямому зв'язку зі студією, спортивний менеджер, який багато років працював з Еліною Світоліною, Всеволод Кевліч. Всеволоде, добрий вечір. Доброго вечора, Руслане. Всеволоде, є багато думок щодо виступу Еліни Світоліної, суперечливих думок. Ми маємо олімпійську медаль, яку вона принесла Україні, бронзову медаль. На твій погляд, слід оцінювати її виступ в позитивних тонах? Чи все ж таки є, можливо, якийсь осад після її виступу? Нехай на мене зараз кидають каміння і палки, але я скажу, що це беззаперечний успіх. І для мене оцінка однозначна – це успішний виступ, незважаючи на ті складнощі, які були по ходу гри і по ходу кожної гри майже, за винятком, може, матчу проти Каміли Джорджі. Але мені здається, що треба оцінювати позитивно, треба оцінювати те, що це олімпійська медаль. Олімпіада проходить один раз на 4 роки. І, звичайно, що гравці готуються, кожен готується за своїм планом, але мета, яку можна повторити чи збільшити аж через 4 роки, це завжди мета, яка складна. І якщо ми досягли бронзової нагороди, це визначний успіх. Добре, Всеволоде. Ми бачили, що Еліна Світоліна, вона дуже так проявила свій характер справжній в матчі за бронзову нагороду, так, з представницею Казахстана Рибакіною. І наскільки взагалі ти очікував, що Еліна здатна ось проявляти, ось, демонструвати такі свої вольові якості на корті? Можливо, ти знаєш приклади з її кар'єри? Як на мене, то характер є найвидатніша якість Еліни. Цей характер завжди допомагав їй з дитинства. І в тому ж дитинстві вона грала матчі по 4 години і перемагала в них. Це, я знаю її характер, і мені з ним довелося працювати. І так, навіть коли були складні часи, і ми очікували, що її однолітки проходили вже десь на більш високих турнірах, десь до півфіналу, фіналу. Еліна ще до цього не дійшла. Ми чекали, коли це відбудеться. Її характер карбувався там. Вона була терпляча, вона була працездатна. Її працездатність, хоч би як там люди зараз кажуть, що вона там не працює, вона бавиться зі своїм чоловіком, коханим, а не займається тенісом, але це не так. Вона професіонал, якого треба ще пошукати. Це не означає, що вона менше тренується. Це означає, що вона тренується якісніше, вона тренується регулярно, вона тренується професійно, пунктуально, бо вона знає свою мету, свої цілі, вона хоче їх досягнути. Ну що ж, друзі, я нагадаю, що ми зараз спілкуємося зі спортивним менеджером Всеволодом Кевличем щодо виступу, оцінки виступу Еліни Світоліної на Олімпійських іграх. Але я все ж таки скористуюся нагодою і запитаю Всеволода ще про одну гарячу тему, резонансну тему сьогоднішню. Тренер збірної України, друзі, Андрій Шевченко сьогодні повідомив на своїй сторінці в Фейсбук, що у нього закінчився контракт з командою зі збірної України. Я прошу дати, друзі, можливо, кадри з Андрієм Шевченком. Так? І сьогодні він сказав, що я дякую хлопцям, що у мене закінчився контракт, що, можливо, в таких випадках ми досягли там гарних результатів. І я хочу запитати ось у Всеволода Кевліча, який зараз на прямому зв'язку зі студією, спортивний менеджер, який є популярним і футбольним блогером в тому числі. Всеволоде, наскільки взагалі ось оцінити виступ Андрія Шевченка за цей період, так, з 2000, якого він там працює, 15-го року, так? І, можливо, теж каміння багато летіло в бік Андрія Шевченка після чемпіонату Європи. Чи справедливо, що стільки критики було на адресу Андрія? І чи хід цей Андрія Шевченка все ж таки, він дає зрозуміти, що він закінчив в збірній свій шлях? Ну, як для мене це не було несподіванкою, бо так, контракт мав добігти кінця. І так казали, що він буде продовжений. Тому, може, якась частка сюрпризу була. Так. І мені здається, що в мене є надія, що він таки буде продовжений.
Але якщо оцінювати те, що зробив Андрій Миколайович, то треба оцінювати перш за все за навіть не за результатом, хоча результат досягнуто на чемпіонаті Європи чудовий. Треба оцінювати за менталітетом, який він приніс в команду, і він почав розвивати гравців. Ми не досягали якихось там сьогоденних результатів. Ми вчились і ми намагались бути кращими. І якщо це сумління буде працювати в гравцях, то ми побачимо і нову збірну України, ми побачимо навіть, може, і команди, але ми побачимо багато гравців, які будуть грати в провідних клубах не тільки в Україні, але й в Європі. Тобто Шевченко ось своєю психологією переможця, можливо, він трохи змінив все ж таки, спробував змінити ментальність, і він, і це його, напевно, головний результат, так, на чолі збірної. Звичайно, і це не тільки його досягнення, це й, розумієте, для змін потрібна критична маса. Так. В нього були помічники, які дотримувались тих же принципів, вони працювали як чудові професіонали, вони робили свою справу, незважаючи на невдачі, на критику з боку навіть фахівців, коли говорили, що краще було б там виграти 1-0, вистояти там, ніж працювати на майбутнє. Але вони робили свою справу сумлінно, вони досягли багато чого в цьому. Всеволоде, я дуже дякую тобі за участь в нашій програмі. Друзі, я нагадаю, що зараз ми з експертом, зі спортивним менеджером Всеволодом Кевлічем обговорили виступ Аліни Світоліної на Олімпійських іграх і заяву Андрія Шевченка про те, що він, можливо, у нього закінчився контракт, і це, можливо, треба трактувати як прощання зі збірною України.